І ус ліберорум, що в переводі з латинської мови означає «я маю право». Так називається перший пілотний проект правового турніру серед школярів. У знаннях права і законів України змагалися учні 9 класів шкіл Приморського району. Турнір відбувся на базі правового клубу «Провокатор». Захід був ініційований комісією з питань законності і захисту прав молоді, молодіжної ради міста Одеси спільно з координаційною радою молодих юристів при головному територіальному управлінні юстиції в Одеській області та юридичною клінікою юридичної академії. До цього залучилася Одеська міська рада, молодіжна рада, наша рада молодих юристів при головному територіальному управлінні юстиції і юридична академія, юридична клініка теж участвують в цьому проєкту. Це ми три організації, які очолюють, скажімо так, і створили цей правовий турнір. Хочемо ми, я ж кажу, щоб наші діти були обізнаними, щоб наше майбутнє було правове государство. Проведення турніру організатори присвятили Дню захисту дітей. Дуже важливо, щоб діти знали свої права ще зі шкільної лави і могли захищати себе і своїх близьких. Головним партнером виступила юридична клініка Одеської юрокадемії, яка функціонує в нашому місті вже більше 20 років. В нашому університеті виділяється огромне внимання правовому образованию чоловіка, людей, молодежи. В цілому у нас в університеті функціонує вже давно юридична клініка, яка функціонує ще з 98-го року, основана нашим президентом Сергієм Васильовичем Ківаловим. Ми, звісно, благодарні йому за цю ініціативу, яка приносить пользу як і нашим студентам, які практикуються. Всі ми знаємо, що теорія нерозривна з практикою. Многі студенти приходять непосередньо там практику. Організатори турніру підготували для учасників досить широке коло питань. Вони стосувалися не тільки шкільної програми, а й найбільш актуальних на сьогодні проблем суспільства, таких як булінг, насильство в сім'ї. Учасники мали можливість продемонструвати свої знання, володіння правовими дисциплінами, вміння захищати свої права і права інших громадян. Мені сьогодні мій друг розказав одну занимательну історію. Вчора на зебрі він проходив з велосипедом, і один гражданин из рейндж-ровера его начал покрывать тяжелой бранью. Он был возмущен тем, что тот проходит, хотя по закону может. Так вот, я считаю, что если бы каждый знал свои права и законы, не было бы таких неурядиц. Ну, немножечко волнения есть, потому что это такое интересное действие, в котором прикольно поучаствовать. И участвуя в этом, ты получаешь некий опыт. Нам рассказала администрация школы об этом, и мы собрали самых умных детей в сфере права с нашего параллели, которые разбираются и хотят связать свою жизнь с правом. Организаторы обещают, что подобные турниры проходитимуть регулярно, будут залучені школяри, також 11 классов из разных районов города. Это будет такой старт такому, скажем так, общегородскому постоянному конкурсу, который мы будем проводить ко Дню защиты детей. Я думаю, что мы еще наработаем. Также у нас в планах есть еще наработки по разного рода подобных турниров, подобных мероприятий, которые связаны с правовым образованием молодежи, с информированием молодежи о ее правах. И я думаю, что мы будем проводить постоянно такие мероприятия, они станут частыми, регулярными, и мы будем их с радостью проводить для молодежи нашего города. Правовый турнир проходив кілька етапів. Школярі брали участь у бліц-опитуваннях, вирішували завдання, брали участь в дискусіях. Незважаючи на те, що переможцем було обрано тільки одна команда, грамотами та подарунками від організаторів були відзначені абсолютно всі учасники.